У Житомирщині ще один почесний амбасадор. Облдержадміністрації презентували фотоальбом «Мальовнича Житомирщина» Віктора Одоміча та прийняли автора до лав клубу почесних амбасадорів області. Починалося з того, що 4 роки назад була моя персональна фотовиставка в обласній бібліотеці під назвою «Краса Житомирщини». Фотовиставка дуже отримала багато позитивних відгуків. Мене коли представляли як очільника обласної державної адміністрації, я сказав, що я очолюю наймальовничіший край нашої держави. І цей альбом є підтвердженням такі далі моїх слів. І мені надзвичайно приємно, що ми завдяки пану Віктору змогли зібрати ці унікальні фотографії в один фотоальбом. І я скажу, що я зараз з великою честю і нашим іноземним друзям-партнерам, які відвідують Житомирщину, і з якими в мене відбуваються офіційні зустрічі, з великою гордістю і честю можу презентувати саме такий альбом для того, щоб показати наші надзвичайні краєвиди. Вода презентували туристичний логотип Житомирщини «ЗТ «Щастя тут», конкурс, на створення якого було оголошено ще у вересні 2018 року. Переможцями стали столичні дизайнери. Даний логотип викликав неоднозначні реакції у житомирян. Таке враження, що ці літери вирізали із жіночих трусів для купання. Складається уява, що цей логотип і коло на соборній малювала одна людина. Дорогі художники, хай вам ручки не болять. Я, звісно, не експерт, але більше схоже на логотип компанії «Два молотка і дужка». Голову облдержадміністрації коментарі не бентежать. Бунечко каже, рішення щодо логотипу гнучкі. З'явиться кращий – замінимо. Вперше логотип був презентований у травні 2019 року на всеукраїнській туристичній виставці «ЗТ-Експо». А жодного негативного коментаря тоді ми не почули, тому ми його продовжили використовувати. В цьому році, так як наша область ще не має туристичного логотипу, ані логотипу області взагалі, ми будемо використовувати цей логотип. Я чую багато скептицизму, але разом з тим хочу сказати, що завжди критикувати дуже просто, а взяти і зробити це на абсолютно меценатських, абсолютно добровільних початках, це потрібно мати силу, бажання, а не всіх запрошували ще з 2018 року взяти участь. Тому мені подобається, що є люди, які втілюють наші бажання в життя. Ми не кажемо, що це кінцевий варіант. Можливо, якщо хватить критикувати, давайте якийсь конструктивізм. Валентина Дорож, Дмитро Половинка, телеканал СК1.